Багато хто питав, як перемикати мову в меню китайського Zeekr 7X. Натискаєте автівку, друга знизу меню «Дисплей» і внизу шукаєте «Language» – «Мова». В цьому меню, ось дивіться, тут мови. Обираєте або китайську, або англійську. В мене достатньо стара прошивка 6.3.1. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи вдалося вам перемикнути. Дякую.